Велика подяка за маленьку деталь. Кілька днів тому невідомі пошкодили відносно новий об'єкт на вулиці Короленка. Піксельна стіна втратила один свій фрагмент. Автори інтерактивної стіни були вкрай обурені. В об'єкт вкладали не лише фінанси, а ще й креатив, час і старанність. Тож кілька гнівних повідомлень у соцмережах вони зробили. Але гнів швидко змінили на милість. Піксель знайшовся. Так само через соцмережі чоловік, який працює в закладі неподалік, повідомив, що підібрав деталь і зберігає в себе. Дизайнери зауважують, така поведінка має бути типовою, адже дбайливе ставлення до будь-яких об'єктів міського середовища – то ознака культури. Пікселю номер 0330 замінили механізм і 13 жовтня повернули його на місце. Спільнота «Дизайн Дніпро» звертається до всіх – і гостей міста, і мешканців. Щоб піксельна стіна дарувала радість, не варто розбирати її на сувеніри і трощити. Піксель вирвати дуже складно, напевно, неможливо. Треба прикладати якісь зусиль, можливо, якісь там механізми, він там защемлюється і просто його не виламати. Так. Я думаю, що то було якась послідовна дія ножок, ручок, цілеспрямованих так, дій, котрі, наслідком яких стало те, що піксель став рухомим і хтось його таки доламав. Мы расстроились, потом нашли, обрадовались, но сейчас это городу не стоило ничего, потому что не нужно было ничего изготавливать заново. Мы его просто вернули нам на место, и именно благодаря неравнодушию жителя, одного из жителей нашего города, поэтому сейчас это стоит ноль. И найголовніше, що ми хочемо, це подякувати той людині, котра це зробила, не викинула, не унесла як сувенір додому, а показує приклад, що коли щось в місті, до чого вони дотичні і являються свідками якоїсь події, то не треба робити вандальні дії, треба допомагати місту залишатися красивим. Просто ви спрашували, чи від полі його відсюди вирвати його відсюди достатньо сложно. Ми це унеможливимо. Піксель возвращен на місце. За это большое спасибо Александру Ермашенко, который вернул его. Все ломается, но важно, что есть люди, которые не безразличны наш город, и они готовы в нем принимать активное участие. Мы дарим от команды Днепродизайн кружку как благодарность за то, что он, Александр, неравнодушен.